Шановна громада, хочу вам показати, що ми не стоїмо осторонь. Всього забезпечення наших Збройних сил України, на які ми покладаємо надії, але, як я завжди говорю, мало того покладати надії, а необхідно самим безпосередньо брати участь в допомозі Збройним силам України і в тому самому наближенні перемоги. Тому ось нашим міським бюджетом Жашківської нашої громади ми допомагаємо Збройним силам України в зв'язку з тим, що збільшується кількість літаючих об'єктів, невпізнаних, тих самих дронів, коптерів, і для того, щоб контролювати ситуацію, для того, щоб мобільні вогневі групи, які зараз протиборствують саме цим БПЛА, так як їх називають нас, і була необхідність забезпечення нашої роти охорони саме отакими пристроями. Тому сьогодні вже придбаний цей пристрій, близько 100 тисяч гривень витрачено саме на цю одиницю. А загалом, якщо сказати, то у нас передбачено міським бюджетом 20 мільйонів гривень. І якщо буде потреба, то ми і ще будемо додавати ці кошти, перепрофільовуючи з інших статей витрат. А на сьогоднішній день вдало би використати ці кошти. І як я вже зазначав, у нас вже є близько 5 поданів від військових частин. Ми зараз проходимо перевірку і відповідно будемо втілювати життя, тобто закуповувати ті чи інші аксесуари, чи якісь технічні засоби ведення бойових дій. Тому сьогодні Валерію Петровичу вручаю від імені міської ради, від імені місцевого самоврядування, від імені всіх жителів нашої громади ось отакий от, ну це не подарунок, а це необхідність в їхній роботі. Валерій Петрович, віримо в Збройні сили України і надіємося на те, що ці пристрої нададуть вам більше можливостей досягнені. Дякую. Я, в свою чергу, Ігор Андрійович, хочу щиро подякувати вам за ту певну допомогу, яку ви надавали, надаєте, і я впевнений, будете надавати надалі для нашої спільної загальної перемоги. Даний квадрокоптер буде задіяний в нашій роті охорони, безпосередньо в мобільній вогневій групі, яка захищає небо не тільки Жашківського краю, а й небо ближайших областей. Тому цей дрон буде переданий мобільній вогневій групі, але при потребі, якщо буде ворог надалі вести активні дії, даний дрон буде переданий на ті ділянки фронту, де він буде найбільш потрібний. Дякую, Ігор Андрійович. Надіюсь на спільну допомогу і загальну нашу перемогу. Так. Дякую. Я також хочу разом із Валерієм Петровичем подякувати всім людям, які небайдужі, які наближають своєю працею, своїми матеріальними ресурсами, будь-якими додатковими матеріалами для того, щоб наблизити цю перемогу. І депутатському корпусу особливо дякую, які відгукуються на запити всіх військових, які проходять службу в різних підрозділах, але є найперше жашківчанами. Але ми не розмежовуємо, чи це жашківчани, чи це, може, вихідці із інших громад. Допомагаємо всім, кому тільки можемо. Щиро дякую і разом до перемоги.